Суд виправдав лучанина Сергія Поліщука, якого судили за вимагання коштів та напад на активіста Ігоря Кінаха. Вирок колегія суддів Луцького міськрайонного суду оголосила 2 квітня. Приймаю рішення про визнання невинуватим і виправдування обвинуваченого Поліщука за частиною 4 статті 189 на підставі частини 1 пункту 2 статті 373 КПК, оскільки не доведено, що кримінальне правопорушення вчинене обвинуваченим Поліщуком. У квітні 2019 року невідомі напали та жорстоко побили громадського діяча Ігоря Кінаха. Тоді волонтеру пробили череп, і він тиждень пролежав у реанімації. Коли прийшов до тями, розповів, що одним із нападників був Сергій Поліщук. Дружина активіста Яна Кінах наголошувала, що раніше Сергій Поліщук уже неодноразово їм погрожував та вимагав кошти. Про це йдеться і в матеріалах справи. З метою протиправного заволодіння грошовими коштами потерпілого Кінаха з підстав, що не передбачені чинним законодавством, пред'явив останньому вимогу передачі йому чужого майна, зокрема грошових коштів в сумі 10 тисяч доларів США, що згідно курсу НБУ на момент чинення кримінального правопорушення становило 277 тисяч 409 гривень 60 копійок, на яку потерпілий Кінах відмовився, оскільки заперечив наявність будь-яких фінансових зобов'язань перед Поліщуком та третіми особами. Поліщук, отримавши відмову у передачі коштів, висловив погрозу потерпілому заподіяти в майбутньому фізичну шкоду його здоров'ю у разі відмови передати зазначену суму коштів. Продовжуючи свої дії, Поліщук за попередньою змовою з двома невстановленими досудовим розслідуванням особами 23.04.19 умисно скрисливих мотивів з метою залякування та спонукання потерпілого до передачі йому грошових коштів невстановленим тупим предметом з обмеженою травмуючою поверхнею спільно з іншими невстановленими особами наніс 2 удари в ліву частину голови, а інші невстановлені особи нанесли декілька ударів руками в область голови, тулуба і кінців у Кінаха. Потерпілому Кінаху було спричинено тілесні ушкодження у вигляді важкої відкрито-черепно-мозкової травми. У суді потерпілі запевняли, що отримували погрози і на телефон. Ще до цих подій у грудні 2019 року до нього телефонував Бакулін з вимогою надати йому 2000 євро, щоб той не розголошував відомості відомої йому інформації, оскільки він нібито знав, що потерпілий кинув львівських. Однак він гроші, які вказав Бакулін, не дав, на що останній повідомив, що в нього є час до Нового року. Якщо не дасть кошти, то він повідомить про відомі йому обставини львівських партнерів. На їх домашню адресу надходив лист, який був написаний дитячим почерком з прихованою погрозою фізичної розправи. Раніше Ігорю Кінаху та його дружині Яні спалили автомобілі. В кінці лютого, початок березня, він полетів в Ізраїль, повернувшись, дізнався, що їм спалили 2 автомобіля. Один дружини, інший був зареєстрований на нього. Зі слів його знайомих, це зробив саме Поліщук. Сам Сергій Поліщук у суді запевняв, що не причетний до побиття активіста. Я не то, що не дізнавав, а я наголошував на тому, що я злочину не вчиняв. Прошу суд не дізнавати. Як розповіли інсайдер-медіа «Надійні джерела», свідок по справі, яка запевняла, що у момент скоєння злочину Поліщук підвозив її в аптеку, насправді перебуває із ним більше, ніж у дружніх відносинах. До слова, в матеріалах справи вказано, що Поліщука неодноразово притягали до кримінальної відповідальності за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Представник потерпілого Віктор Бондаренко заявив, що категорично не погоджується з вироком суду. Сторона потерпілого, вирок суду, який сьогодні винесений стосовно обвинуваченого Поліщука Сергія Павловича, вважає незаконним. І буде однозначно, в тому числі і зі своєї сторони, подавати апеляційну скаргу. Адвокат вважає, що суд відхилив докази сторони обвинувачення і в переважній більшості з формальних підстав. В подальшому будемо відповідно рухатись щодо його перегляду в передбаченому процесуальним законом порядку. Мій довіритель та інші свідки, як я вже зауважував, однозначно, ствердно і послідовно вказували на причетність до даного кримінального правопорушення саме обвинуваченого. Потерпілий Ігор Кінах і досі проходить лікування. Він знаходиться в важкому фізичному стані. Він внаслідок застосування щодо нього насильства, зокрема даного злочину, отримав інвалідність, і дана інвалідність у нього буде пожиттєво. Він отримав важку черепно-мозкову травму, і період реабілітації в нього фактично триватиме все життя. Ольга Коновалова, Микола Гусар для Інсайдер Медіа.